Є знижки представляють! Незламні знижки на Естезефін. 20% в аптеках подорожних вам та Ощадам. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Є знижки представляють! Незламні знижки на Пенністил Гель. 20% в аптеках подорожних вам та Ощадам. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Настало літо, і зберегти продукти харчування під час вимкнень світла стало справжнім челенджем. Ба більше, холод ще й підтримує правильну роботу побутового приладу і подовжує термін його експлуатації, пояснює експерт з холодильного обладнання Данило Молчанов. Коли, наприклад, виключення світла йде на велику кількість годин, там майже 7 годин, то холодильник майже втратив свою температуру, і це додаткове навантаження на сам двигун холодильника. Щоб зберегти низькі температури і допомогти роботі холодильника, є декілька порад. Порада перша. Не відкривайте холодильник часто і надовго. За умови герметично зачинених дверцят, прилад самостійно зберігатиме холод до 8 годин, а морозилка взагалі має здібність зберігати низькі температури ще протягом 24 годин після вимкнення. Порада друга. Слідкуйте за температурою в кімнаті. Температура ззовні напряму впливає на роботу холодильника і його системи охолодження, пояснює Данило. По можливості краще вибирати більш тіньові місця, щоб не було прямого попадання світла. Тому, щоб уникнути перегрівання, можна використати штори чи жалюзі, а також не відкривати вікна у пікові години спеки. Порада третя. Викладайте продукти на полицях правильно. Є система охолодження, плюс стоять вентилятор, який постійно обертають коло холодного повітря. Через це у вас швидка заморозка. Щоб не перешкоджати роботі холодильника, заповнюючи його продуктами, робіть це так, щоб не закривати вентиляційні отвори. Також не ставте посуд впритул один до одного, щоб повітря могло вільно циркулювати всередині. Порада четверта. Не кладіть в холодильник гарячі і теплі страви. Вони швидко нагрівають простір навколо себе. Якщо світла все ще немає, а холодильник стає теплішим, потрібно застосувати додаткові методи охолодження. У Тіктоці вже активно ширяться лайфхаки, як з підручних матеріалів додати прохолоди до вимкненого холодильника. Це у нас буде наш акумулятор холоду. За бажанням, ви самостійно можете зробити акумулятори холоду зі звичайної води, з губки для миття посуду і навіть дитячих памперсів. Але з саморобними акумуляторами не все так просто, каже Данило. Це наш народ, мабуть, не зламати, і ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації. Звісно, що як момент, щоб зарадити собі тут і зараз, це 100%. Але виробники роблять спеціальну формулу, тобто воно виготовлено таким чином, щоб його КПД, тобто енергоефективність, складала максимально. І краще взяти собі професійний. Центр громадського здоров'я України рекомендує купити спеціальні контейнери з водою або ж придбати сухий і блоковий лід. На сайтах інтернет-магазинів є гелеві, сухі, водно-сольові акумулятори холоду, які можна придбати за вартістю від 50 до 300 гривень.